break for our city. Hydro break. Uncontrolled. Whoa. If you can see it, the car is just like a boat. Добрий день. 95-й пульс, будь ласка. Дякую. So today we are going on a local stands meetup and I had the task to deliver my friend's car. I think it will be interesting. Just put like for our city. View is amazing, I like it. Thank you.
I just put like for this car. So much power. Хлопці, що зі Львова, так само з України. Замовляйте запчастини. Все є. Easy Parts Львів. Дуже хороші ціни. І так само кажіть від Юри Флоки. Будуть знижечки 100% вам. So what I know from this setup. Angle kit is just extended E36 control arms. With eBay adapter. Coilovers. Welded diff. Adjustable control arms. The engine is M52 stroker 2.8, so I think it has 200 horsepower for sure. Perfect street car, I just like it so much. In general, 9 from 10. Easy Parts Львів. Де паркувати, там вже прийде. А, все, дякую, гарного дня. Easy. Він. Ой-ой. Опа, опа. Бля. Сіз. Вони закінчуються камери, я ще біжу знімати. Там в мене останні секунди лишились. Потім відео на ютубі, ссилочка. Так, пацани. Щасливо. Підписуйтесь.
Who is Cole? Розповідай про свій Lexus, його сильні сторони. Lexus? Кажуть, що Lexus не ламається, бо це Toyota. Мені тут просто цікаво почути зараз аплодисменти тих, хто хоче BMW і любить BMW. Mercedes? Бачите, Mercedes любить більше, ніж BMW. А хто любить Black Group? А хто любить японців? Ти не оприділився ще так само, як нова Супра. Чи вона BMW, чи вона японці? Ваші аплодисменти Лексусу! Добре, добре. Мерседесу! Ти отримав нагороду. Вітаємо тебе, друже. Дякую, що ти з нами. Ваші аплодисменти!